Доброго мирного дня вам. Вибачаюсь за свій голос. У мене сьогодні голос буде вдвічі більш тягучий, ніж завжди. От мені цікаво, під мій голос, люди, ви там засипаєте, коли мене дивитесь? Або не засипаєте. За 7-й. Який у мене там? 7-й? 8-й вже? На, то пошта. Де той віп? 8-й. За 8-й віп дають раз на місяць 250. Тільки була в нас нова, звичайно, і відразу нова. Доброго мирного дня вам. Ще раз. Буду повторюватися. То вибачайте. Що там нове? Щось відчуваю. Нова пішла по... Так, 70 впало. Непогано, але це не 111 зовсім. Не 111. Хоча б якось. 2 доби не спав майже, тому такий у мене стан. А як там воно називається? Не дуже. Нагадаю, краще зараз записати відео і відразу його пустити в тираж, ніж потім записувати або вночі, або вранці. Тому відразу запишу. Було питання стосовно чорних перлин. До кінця не знаю, як ними користуватися і як. Хто розбирається, напишіть мені, будь ласка, схему. Я не знаю, і інші гравці питають. Я міняв за 45 якось один раз. Наступний ставало, приманку маю на увазі. Наступний ставав 60 перлин уже. Коли міняєш, береш. Інші 320 також колись міняв. Але воно в мене не спрацювало. І якось бажання більше немає. Це не міняв. Ну, це нам дістається через донат приманок. Не донат грошей, а донат приманок. Мені підказали таку схему, дякую тобі велике, за легендарну. Як працювати по приманці легендарній. Здобуваєте 3-й рівень легендарної приманки через подію. Ну, це в ідеалі, звісно, мається на увазі. Достаєте 3-й рівень легендарної приманки і потім заходите за чорні перлини, міняєте 3-й, точніше 4-й, 5-й, 6-й рівень. 3 рази потрібно обміняти приманку. Перший раз 45 знаю, другий раз 60. 3-й раз скільки одночасно. Напишіть, будь ласка, хто знає, і я буду знати, і інші будуть знати. У мене назбиралося їх 130 штук, я гадаю, мені не дуже їх вистачить. 100, виходить, і 30 плюсом. Тобто на 3-ю приманку, на 3-й рівень легендарної мені не вистачить. І ще сказали, якщо прокачати до 6-го рівня на 6-й рівень, то закривається і подія, і квест закривається. Особисто не перевіряв, але тим людям, які це кажуть, довіряю. Якщо не змінили нічого, а це мені казали десь, я не знаю, більше місяця тому назад про це все розповідали.
Можливо, щось і змінилося. Також що змінилося нарахування цих чорних перлин, коли обмінюєш за квитки їх. Але я почав спочатку, коли почалася нова ця Гедота, то по-старому обмінюється. По 10 штук. Менше збільшується. Зараз в мене який там третій раз буде обмін. 98, 97. Або третій, або четвертий раз буде обмін. І от збільшується до 10. А коли ці квитки 10 тисяч на обмін іде, то там вже зависає і постійно по 10 тисяч вимагають квитків. І постійно 10 чорних перлин дають. Що вам порадити? Не можу вам нічого порадити, так як сам на цьому не дуже розуміюся. Я особисто збираю на підвищення приманки. Так як все-таки колись може в грі трапитися, що буде дуже не вистачати поліпшити. Це в нас завжди нова локація спрацьовує, хоча вона в мене не спрацювала. Один раз я дуже великий мінус пішов по тій новій локації. По минулій. Даже не по цю локацію я взагалі не грав, а минулу пішов великий мінус. Купив за 350 гривень 2 великих пакета везіння, і там випало так мало приманок, абсолютно мало. Взагалі не відпрацювало своє. І після того я чув, приманки взагалі перестали падати з цих великих пакетів везіння. Не знаю, як з малих пакетів везіння, так як їх також дуже давно не зустрічав, не забирав ці нагороди. Тому не можу сказати, наскільки там. Але великі. І в мене воно не відпрацювало, ті великі. І інші, ви мені пишете також. Ті великі вже не дають приманки. Сказав по чорним те, що знаю. Задавайте питання якісь конкретні. На якісь конкретні питання скажу те, що знаю. А так особливо навіть не знаю, що вам і сказати. Та й взагалі, чи можу я вам щось сказати таке розумне. Так, основна подія. Ця ліцензія, яку ти також запитував, де її брати, ось вона. І тимчасово всього на добу дається. На кой потрібна ця ліцензія? Черговий сотень раз лохотрон з цими всіми. Цим. Так, вже якісь нам мішки дають з золотопиратів. Власники гри. Так хочеться матом на вас сказати, але ж в мене і діти дивляться, і дорослі, дуже-дуже дорослі дивляться, то не можу я на вас нічого сказати. Поїхали. В нас нема 6-годинних подій. Щось зовсім в нас нічого немає. А що в нас там вудка? Ну, вудка така собі. Вміння я прокачав. Чомусь у нас немає загадкової тут також. Нові локації, нові загадкові, а старі так і не відкриваються. Морський язик смугастий. Це в нас була якась нова остання. Прийдеться на ньому тягати. Ну, там рівень вже нормальний, то якось. Головне, щоб там завдань не було в події впіймати цю приманку на ліцензію. Бувають і таке ставлять в завдання. Бодіан плямистий, 3,6. Ну таке собі. А в нас тут човника немає. Погана локація. Погана локація. Слідкуйте за своїми ліцензіями. Буде дуже шкода, якщо вони згорять.
Вони нам так тяжко даються. І коли згорають щось, то дуже-дуже важко. Потім. Зараз головне не клюнути носом і не вдаритися таблом об табло. А на чому ж шукати? У мене тут немає ліцензії. От потрібно було якраз залишити цю слот ліцензії на сьогодні. А може і не потрібно було. Не хочу нічого додавати. Нема на чому тягати. Так само, як давно гидотні власники гри вам казалося, чому ви на всіх локаціях не відкриєте 14 слотів ліцензії. Вже автоматом потрібно на всіх локаціях зробити 14 ліцензій. Бодіан плямистий ще менше випав. Ну чому Бодіан такий не випав? Можливо, та ліцензія взагалі не потрібна. Два і 6. Кожного разу все менше і менше випадає. А інші рандомно великі випадають. В цій грі у власників гри все рандомно. Абсолютно все рандомно. Так, власники гри. Бодіан іспанський. Майже той, але не той. 5,8. Та що за така... Цікава назва у риби. Бодіан плямистий. Можливо, хоча б так. Та хай хоча б так буде, бо так будуть торчати, висіти 20. А які в нас тут взагалі рекорди? 27. А що це ви такі малі? А що це таке з вами, га? Знаю топові гравці. А що це ви так? І цей топовий гравець 100%, 108 рекорд. А що це так? Використали пакет приманок до цього клановий. Що у нас тут? Нічого немає? А як так? У мене стан такий майже як п'яний. Якщо я буду нести якусь маячню, дуель, звісно. Хотів натиснути на нагороди, а чомусь натиснулась дуель. Чому дуель натиснулась? Я нагороди натискав. Який там рівень? 5. Та ні, то зовсім погано. 5 рівень, то... Маю на увазі, як впали приманки з КП і 5 рівень. 12 зірок, 24, вже 12 зірок. Аж скільки ж зірок в мене там 27 показувало. На це ви даєте. Зате інші приманки у суперника прокачані так. Чому якось показує, як наче суперник вже зловив і я не перебиваю його рекорди? Чому так показує?
Не знаю, що тобі. Час є, то побажав тобі щось нормального. Тобі також гарного кльова. А чому ти не ловив? Чому ти не ловив? Бо в тебе нова така мала? Нарахували мені золотих мішків. Любі друзі, хочете, вам дам золотий мішок? Або така халепа і у вас є. Ну, якщо вам потрібно буде золото, то звертайтесь. Давайте один одному насипемо золото. Так, а що то воно то там таке ще? Отак інколи щось не забирається і потім його хе найдеш. Що ж там за таке завдання? Їх повідкривати треба. Я в тверезому стані не дуже так в грі розбираюся, а оце коли таке чумачече стан, то взагалі. Це воно таке мале все? Більше нічого не потрібно було? Переможіть у поєдинку і все? Незрозуміло якось ситуація. А чому нема 6-годинної події? І дивіться, як відразу попадають золоті медальки. Ну, у мене зараз і трофеї такі космічні. 2900, як для наших налаштувань, які змінили в поєдинках з поєдинками, то трофеї 2900. Зараз цей монстр покаже рекорд 30к+. А що таке? І ти клановий пакет злив до цього? На що це ви так? Мабуть, позабирали там мішки з перлинами. І мішки з золотом вже не хочете? Не захотіли забирати. Так, як сонар відпрацює? Правильно поправили в чаті гри, коли розбирали ситуацію, чому в тебе така велика погрішність була. На вудки сонар 80%, легендарна. Дерево прокачане повністю. І в тебе сонар дуже погано відпрацював. Добре, одна голова хорошо, а 50 голів ще краще. Вирішили, в тебе комбо не спрацювало. От по тій причині повністю згоден. Тому комбо потрібно завжди мати на такі випадки, як легендарна, коли рекорд попадає. Тому що комбо дуже мале. І ти ж сам повинен бачити. Або, можливо, ти не знаєш цієї хитрощі в грі. Така як комбо. Комбо потрібно, щоб було, коли ти ловиш приманку, коли ви ловите, рибу виловлюєте. Комбо потрібно, щоб було 100%. Хто не знає. Мені такі речі здаються автоматично відомими. Але ж, звісно, коли майже 10 років граєш в цю гедоту, то а цих дрібниць тут 1000, яких потрібно. Так. Відкрилося. А чому мені там щось інше показало? Тому дивись уважно на наступний раз. Якщо в тебе сонар і у вас у всіх не сонар, а комбо спрацювало не 100%,
ви не помістилися в те комбо, тоді, звісно, і сонар не покаже 100%. Тому що те комбо якраз і відповідає за розмір. За розмір того, чого ви ловите в першу чергу. Так, а скільки там потрібно ще зловити? Або я вже все зловив. Потрібно тут повідкривати. Так, а це я вже виклик провтикав. От. Поки з вами... А ні, не провтикав. Це я почав ловити пізніше. А ось і стартує топовий гравець. 5,6 рекорд. Вудочка нерідна. Але з такими успіхами ти мене й переженеш. Знаю ваші здібності. Зараз я там взагалі останній буду. Серед усіх. Любі друзі, а як у вас взагалі там в житті справи? Ага. У мене ото стан зараз такий, як наче я п'яний. І я ото з тієї категорії, коли я п'яний, мене починає на різні філософські приколи тягнути. Так, що далі робимо? А то якась маячня тут. Ще нам падали мішки з золотом. Власники гри, можна обміняти ці мішки золота на реальні гроші? Можна? Давайте ми вам зробимо такий прикол. Ми здаємо вам оці ваші мішки з золотом. А ви нам на всі гроші даєте грошей. Зробіть подарунок гравцям цієї гри. Дайте кожному гравцю по 100 доларів. Слабо? А де поєдинки? Я щось поєдинків не бачу. Чому поєдинків немає? Прийдеться дуелі грати. Оце буде прикол, якщо зараз, через деякий час, з'явиться 6-годинна подія з дуелями. Ми зараз всі дуелі закриємо, а ці чорти згадають, що вони нам дуелі не зробили. Подію не поставили 6 годин. От буде черговий прикол, як завжди. Постійно одне те ж саме. Давно щось вони не присилали в якості вибачення по 10 посилювачів. Власники гри, ви навіть вже почали зажимати по 10 посилювачів. Раніше хоча б 10 посилювачів за якісь помилки, якісь баги. Так, що воно там обігнав? Оце так монстр. Нова, 23 в тебе. А так, на перший погляд, крім великої сили, по гравцю нічого й не скажеш. Що він там якийсь сильний. Так, вже мене конотоп обігнав. А що це вони приманки поставили не в останній корзині? 25 плюс 50. 50 приманок мені, ну, можливо, дотягну, між іншим. Бажаю, щоб і ви всі дотягли. А в цього вже там парабелум. 100%. Там вже і вудка з'явилася рідна. До ліцензії. Монстр. Я ж кажу, тут ці монстри просто так не будуть сидіти, чекати,
Вони будуть робити свою справу. А що це в тебе друге місце за цю? А, то не таке. То не таке. А де моє? А де моє? Я гадав, в тебе так... А, в мене також. А раніше по-іншому називалося. А що змінилося? Чому? Вони змінили навіть назву. Ця медалька раніше називалася кращому там щось рятівнику душ у всьому всесвіті. А ну, заради приколу, подивіться в своїх нагородах. Ця медалька є або немає. Я не пам'ятаю, як вона виглядала. Але ця медалька називалася кращому рятівнику душ у всьому світі. Нам її давали в чемпіонаті за перше місце. А зараз ці демони, чорти, перейменували назву цієї медальки. Уявіть собі, наскільки це темні та жалюгідні створіння керують нами. Навіть змінили назву медальки. Можливо, помиляюся. Зараз так швидко не можу згадати. Дивишся на ці медальки і, здається, вперше їх взагалі бачиш деякі. Інколи так заходжу, дивлюся і дивуюся. Не пам'ятаю таких медальок взагалі. Хоча особливо і не звертаю увагу на ті медальки, які отримував. Абсолютно. Отримував, що попало. Яка гарна медалька. Є дуже гарні медальки. А це вони дали, перейменували медальку. Навіть папуга якась є. І вовки, і чорти, і папуга. І така гарна також медалька. Нам її давали не в рейтингу, а в події, в коробці, пам'ятаю. Раніше і таке було. Цю мені дали за VIP 7. За 7 VIP. Точніше, коли я перетнув 7 VIP, там була подія. І в цю подію давали такі нагороди. Здається, всім. Всім підряд. Тортики нам перестали давати. На 4 роки останній раз власники гри святкували день народження гри. Ось тому таку халепу ви і маєте, що останній раз. Так, добре, все-таки перейменували. Перейменували. Гадаю, буду закінчувати. Не хочу в цей виклик втрапляти, втраплю в інший, тому що мені ці монстри не дадуть узяти. Деякі монстри не ловлять, а деякі монстри швиденько і вудку зробили, і натягали. От не розумію приколу. В події дають перлин менше, ніж гравці затрачають на саму подію. Яка доцільність грати ці взагалі події, якщо витрачаєш більше? Витрачаєш більше завжди, ніж отримуєш. Ну, це так, питання в повітря, тому що
Нема ніякої доцільності шукати відповідь на ці такі прозаїчні питання абсолютно. А що там я не відкрив? Елітні. От вони люблять поставити якусь гедоту, але дають 4 приманки. Сьогодні насипають приманки. Добре, пішов, поки мене не викинули звідси. Всім бажаю великого везіння в цій гедоті.